Характерною рисою заселення території України у 15 столітті було те, що основна маса людності мешкала на здавна обжитих землях – Київщині, Галичині, Волині, Поліссі та Поділлі. А південні землі – середня Надніпрянщина, Запоріжжя – мали значні природні багатства, але були незаселені. Саме тут і постає нове соціальне явище – козацтво. Серед причин, які зумовили появу козацтва, можна виділити соціальні – посилення феодальної експлуатації, юридичне оформлення кріпосної залежності, економічні – нестача орної землі, необхідність колонізації вільних земель дикого поля, політичні – прагнення польської адміністрації залучити козацтво на службу для охорони південних кордонів від татарської загрози, національні – спротив політиці колонізації та покатоличення українського населення і стратегічні – загроза з боку Кримського ханства. Вперше козаки згадуються в історичних хроніках наприкінці 15 століття. Вже тоді вони допомагали полякам боротися з татарами. Основними джерелами формування нової соціальної верстви в Україні були селянство, яке, тікаючи у степ, протестувало проти закріпачення та посилення феодальної експлуатації, та міщанство, котре йшло на південь спочатку з метою сезонного промислу, полювання, рибальства, а потім об'єднувалося і будувало на дикому полі невеличкі захисні містечка, прообрази Січі. Головними справами козаків були організація походів проти татар і заготівля дичини та риби. У 1556 році на острові Мала Хортиця черкаський староста Дмитро Вишневецький заснував фортецю, яка започаткувала Запорізьку Січ. Своє місцеположення Січ періодично змінювала. У 70-ті роки 16 століття вона містилася на острові Томаківка біля міста Марганець Дніпропетровської області. У 90-ті роки на острові Базавлук. З 1638 по 1652 роки Січ розташовувалася на Микитинському розі, тепер це місто Нікополь. З політичної точки зору Запорізька Січ була фактично зародком майбутньої української держави. Однак специфічні історичні умови зумовили його своєрідність. Козацтво поділялося на полки чисельністю 500 тисяч осіб. Полки складалися з сотень. А декілька сотень, в свою чергу, складали курінь. Усе козацьке військо очолював гетьман з часів Богдана Хмельницького, а запорожців – кошовий отаман. У військовому плані Січ складалася з 38 куренів, а територіальне – з 8-10 паланок. Вступ і вихід з Січі були добровільними. Прибульцеві міняли ім'я, аби приховати минуле втікача. На Січі поряд із повноправними козаками були й новаки, джури, молодики. Протягом 3 років вони не могли брати участь у виборах старшини і, як правило, прислужували бувалим козакам. Загалом військо Запорізьке можна поділити на січових козаків, нежонатих, загартованих в боях, і волосних, сімейних козаків, які більший час жили за межами Січі, де не гребували землеробством, промислом і торгівлею. Саме січові козаки становили цвіт війська Запорізького і називалися товариством або лицарством. Життя запорізького козацтва будувалося на демократичних засадах. Утім, це суспільство не можна назвати цілком демократичним, оскільки соціальне розшарування серед козаків визначало їхню політичну нерівність. Функції законодавчого органу виконувала загальна козацька рада. Владу виконавчу репрезентували кошовий отаман і старшина. Характерною рисою формування коша була виборність. Загальна козацька рада, збираючись двічі на рік, 1 січня і 1 жовтня, обирала старшину, затверджувала плани походів, вирішувала питання стосунків з зарубіжними країнами, розподілу землі тощо. Поступово формується козацька адміністрація. Військовий суддя, військовий атаман, хорунжий, гармаш, полковник, писар, осавула та інші. Контроль за їхню діяльністю здійснювала козацька рада. Своєрідною у Запорізькій Січі була правова система –
На відміну від усієї території України, де діяли Литовський статут, Магдебурзьке право, укази королівської влади і навіть Руська правда, у Січі найважливішу роль грало власне козацьке право. Воно являло собою сукупність правових звичаїв, які сформувалися у сфері козацьких суспільних стосунків. Це право було неписаним, оскільки козаки вважали, що будь-які писані закони, так чи інакше, обмежать їхню волю. Козацьке право фіксувало стан стосунків, які вже склалися, затверджувало військово-адміністративну організацію, порядок землекористування, кваліфікувало види злочинів, покарань і таке інше. Отож, є всі підстави говорити про досить яскраво виражену форму державності, до того ж державності з усіма ознаками демократичної республіки. Фактично, рівність козаків, відсутність кріпосного права і феодальної власності на землю. Важливим об'єднуючим чинником було переплетіння волелюбних і релігійних настроїв козацтва. Захист православної віри слугував потужною ідеологічною основою життя Запоріжжя. Разом з тим не можна не зазначити і внутрішньополітичних суперечностей, майнова нерівність, соціальне розшарування, конфронтаційні настрої. При цьому козацька державність мала цілий шерех особливостей, які не дали Запорізькій Січі можливості стати повноцінною державою. Передусім, підвалини її створення були скоріше моральні, ніж етнічні. Сюди ж слід віднести нечітку визначеність території. Окрім цього, основною, якщо не єдиною функцією Запорізької Січі, як державного утворення, була військова конфронтація. А питанням внутрішнього устрою, фінансовій системі, освіті, інфраструктурі, будівництво міст тощо уваги практично не приділялося. Однак існування Запорізької Січі було вельми значним фактором у міжнародних стосунках. Кіш війська Запорізького вів переговори і укладав угоди з Польщею, Росією, Кримським ханством, Швецією, підтримував своєю військовою потугою окремі держави і коаліції. Надзвичайно докучало Запоріжжя польській державі, адже масові втечі селян позбавляли феодалів робочих рук, а козацькі походи на Крим і Стамбул ускладнювали стосунки Польщі з Туреччиною. Тому, проводячи політику «поділяй і володарюй», польський уряд брав до себе на службу заможну частину козаків, забезпечивши їм привілеї. І вже їхніми руками він придушував свавілля запорожців, спрямовуючи їх на основне завдання – охороняти південні кордони держави. У 1572 році за наказом польського короля Сігізмунда II Августа формується загін із 300 козаків, які вносилися у спеціальний список – реєстр. Реєстровим козакам була встановлена виплата з польської казни, вони не підпорядковувалися місцевій владі, а лише призначеному урядом старшому. Козацька старшина отримала знаки влади – клейноди – булаву, бунчук, корогву, печатку. Центром реєстрового козацтва стало місто Трахтимирів. Запорізька Січ також формально підпорядковувалася реєстровому козацтву, але Речі Посполитій так і не вдалося взяти її під свій контроль. У 1578 році реєстр становив 500 козаків, а у 1590-му – вже 1000. Але наприкінці 16-го, на початку 17-го століть, реєстрове козацтво разом з запорожцями все частіше виступало не тільки проти турецько-татарських агресорів, але й проти польсько-шляхетського феодального гніту, підтримуючи селянство. Навіть будучи перехідною формою від професійної общини до повноцінної держави, Запорізька Січ, проте, відігравала найвизначнішу роль у процесі українського державного будівництва. Її існування ознаменувало собою наступний після Галицько-Волинського князівства етап поступового формування української етнічної держави.